Четвертокласниця Діана шкільної їжі не їсть. Сьогодні у дівчинки на обід ківі та йогурт. Я хочу їсти корисну їжу і я їм салати, кашу звичайно і фрукти. До здорової їжі Діану привчає мама, а від шкідливої дівчинка повністю відмовилась. Це чіпси, сухарики і все, що їдять звичайні діти. Мода на чіпси та сухарики, схоже, відійшла. Принаймні, у 5-й школі Тернополя таких гласунів ми не знайшли. Натомість діти казали, що їм подобається шкільна їжа та розповіли, що полюбляють найбільше. Я дуже люблю сир з макаронами, картоплю і суп. У мене півроку тому назад була мандариноманія. Мене манило завжди до мандаринів. І я люблю дуже сильно бананів і яблука, і груші, картопля, вареники, суп. Я їм суп, бараболю, котлети, налисники, сирники, оладки, гречку, макарони. В школі мені смакують пельмені і суп. А от на запитання, що вони вважають корисною та здоровою їжею, більшість дітей перераховували овочі та фрукти. Морква, капуста, буряк, яблука, грушки. Морква, капуста, грушка, яблуко, продукти всякі різні. Ну не чіпси, не кока-кола, не фанта, не ті всі підробки, не попкорн, не пончики. Корисна їжа – це їсти овочевий суп, їсти багато овочів, вітамінів і приймати кожен день якісь жувальні вітаміни. І багато чого треба їсти корисного, щоб наш гарний желудочок не став таким чорною диркою негарною. Меню, за яким харчуються учні у тернопільських школах, розробляє санстанція та затверджує директор школи, каже завідувач їдальні Марія Стрільчук. І додає, у ньому враховують усі потреби дітей та їх уподобання. Тефтелька, котлетка. То це тефтелька, якщо то вона тушена в духовці, котлетка може бути раз в тиждень смажена. Може бути печінка, може бути риба, може бути пельмені, може бути макарон з сиром. І більшості діти на заміну йдуть то супчик з фрикадельками. От діти люблять суп з фрикадельками, то коли йде супчик, то я їм даю по булиці ще. Традиційне меню в українських школах розкритикував відомий шеф-кухар Євген Клопотенко. За його словами, воно не відповідає здоровим нормам, а більшість їжі школярі просто викидають. Натомість тамують голод шкідливими фастфудами. Євген Клопотенко розробив збірник, до якого увійшло 110 рецептів. Найважливіше те, що склад продуктів і їх ціна практично не відрізняється. Змінено лише спосіб приготування та вигляд. Замість звичайного м'яса – нагетси, замість гарячих канапок – бургери. І все це має бути красиво та корисно. У 5-й школі Тернополя до порад вже прислухались. Меню дійсно дуже різноманітне, але у січні місяці учнівська рада школи провела таку бесіду, діалог був такий з завідуючою їдальнею. І на даний момент меню ще більш урізноманітнено, набагато більше з'явилося других страв, більше овочів і фруктів, і салатів також. Ідею реанімувати шкільну їдальню підтримали і в Міносвіти. Незабаром новий рецептурник з'явиться на окремому сайті. А от коли ці страви потраплять на стіл школярам – питання. Свій вердикт ще має винести Держспоживстандарт.